Умисний підпал. Так попередньо кваліфікують правоохоронці пожежу в Національному аграрному університеті. Потужне полум'я напередодні знищило цілий поверх адмінбудівлі. Майже 5 годин десятки пожежників боролися з вогнем. Один із вогнеборців ледь не задихнувся. Поверх, який вщент знищив вогонь, щойно відремонтували. Там завершували роботи. За 2 тижні тут мала відбутися міжнародна конференція. Тепер будівлю зруйновано, у ній навіть обвалився дах. Рятівники зайшли всередину, але через деякий час була дана команда покинути приміщення. Після того, як вони приміщення покинули, відбулося обрушення перекриття з 4-го на 3-й поверх. За фактом пожежі вже відкрили кримінальне провадження.